Про повномасштабне вторгнення я дізнався, певно, як і більшість, прокинувшись зранку, просто почали надходити повідомлення, дзвінки, так само на роботі сказали, були не виходити на роботу, що це все почалось, спочатку це не вірилось якось, але потім всі зрозуміли, що це ніякі не, взагалі не жарти. Розуміючи, хто, які в нас сусіди, є, як вони люблять казати, братські народи. Для багатьох, я думаю, це було очевидно, але знову ж таки застало зненацька. Моєю мотивацією піти на фронт було, це, думаю, так, як і для кожного нормального, адекватного українця, це захищати свою рідну землю. Моє гасло по життю раніше воно було не на нашій мові, але зараз з певністю можу сказати за моє гасло по життю «Рабів до раю не пускають». Це гасло нашого, на жаль, вже покійного товариша, друга, Володимира, Борода в народі його всі називали, який був загинув під час обстрілу ювілейного. Він тоді був приїхав буквально на декілька днів теж з війни в спокійне місто, відносно, скажімо так, і знайшов свою смерть. Напрямки, на яких я був, це була північ, це була все ж таки якраз сіра зона, і був схід, на якому ми були на нулі, і були позиції так, як і нуль, і, як ми казали, між собою мінус один. Це були позиції, з яких поверталися або 300, або 200. Обставини, за яких я отримав поранення, в нас того дня був спочатку почався стрілковий бій, потім був артилерійський обстріл був нашої позиції прицільний, після чого нас закидали, ВОГи працювали, АГС працював, і після того, як почав працювати танк вже по нашій позиції прицільно, на жаль, більшість з нас була виведена з строю, скажімо так. Але дякуючи хлопцям, які, нам, які були з нами, мої побратими, які реально там Сергій, не буду вказувати прізвище, не знаю, наскільки можливо, неможливо, але він реально нам, нас спас просто-напросто. Він за нами бігав, дивився, слідкував, в якому ми стані. Він дивився, чи на нас ближче до нас не підступають, тримав це все. А також окрема велика подяка, якщо нас будуть бачити, це морпіхи, які були поруч з нами на сусідніх позиціях, які прибігли, які нам допомагали і відстрілюватись, і які організували нам евакуацію з позиції, були теж велика їм подяка та респект, дуже круті хлопці. Інтенсивність велика. На сході, на напрямку, на якому ми були, досить велика інтенсивність обстрілів. Бувало таке, що там на протязі тижня-двох могло бути якийсь певний час вночі, коли ці обстріли не велися, що можна було там відносно відпочити, скажімо так. Що хтось міг там поспати годинку якусь такого плану. Але по-різному бувало, по-різному. Я вважаю найкращим нашим тактиком в Україні – це Валерія Залужного, з яким я, на жаль, особисто не знайомий, але яким захоплююсь я, не тільки я один. Це людина, яка знає, що робити і як. За час мого перебування на фронті найважчим для мене виявилось, звичайно, це і втрата людей, які були поруч, з якими ви зранку могли сидіти за одним столом, а там через дві години його вже не ставало просто-напросто. Це, звичайно, саме найважче – це втрати людей. І ще плюс, що рідні. Ти за це, я не знаю, для мене найважче, певне, було навіть не те, в якій ситуації я і що відбувається зі мною, а те, що немає, там, я не можу зателефонувати, там, хоча б повідомити щось, сказати, що я і як я, щоб там вдома не хвилювалися за мене. На позиціях ми не користувалися телефонами ніколи. Я попереджував, що мене там не буде на зв'язку там 3-5 днів. Ну, це могло потім і бути 10 і більше, тут вже таке. Ну, хоча б попереджував по максимуму, як міг, намагався попередити, що буду без зв'язку. Емоційна складова на фронті, в першу чергу, це, звичайно, багато хто там може, я не знаю, казати, щось розповідати, що страху немає, ще щось. Ну, це неправда, він є. Це нормальне явище, і в здорової людини з здоровим глуздом він присутній, він є. В плані там матеріальних якихось цінностей, вони взагалі там не те, що відходять на задній план, вони просто зникають абсолютно. Це саме останнє, за що, та й навіть не думаєш про це, чесно скажу. Приємні емоції можуть визивати, це якісь чергові перемоги наші. Бували такі моменти, що і розуміли, певне, що інстинкт самозбереження десь і відсутній, але робили те, що було сказано. На півночі ми зайшли в села, які тільки вийшли з окупації. Люди на початку взагалі лякались, боялись, вони не розуміли, хто прийшов. Вони, якби, вони то бачили, що форма наша, це все, але люди все одно там вже видно на рівні підсвідомості вони боялися, лякалися.
по історіях, що розповідали місцеві жителі. Там, ну, для прикладу, було село, яке мало одного єдиного коня на все те село. Дядько фермер мав собі його, буряти його з'їли. Да, людям, тобто, пропонували там самі, навіть місцеві казали, що там заберіть, там, не знаю, корову, там ще щось там було. Це, ну, вони звикли їсти тих коней, і от вони з'їли того одного коня. Були, які приходили там до бабусь в села, в яких централізований газовий, ну, централізований газ був, вони приходили до них, що дайте балон, нам зігрітись треба. Їм там бабушка на пальцях пояснювала, розповідала, що ось в мене хата, в ній газ, в мене труба, в мене немає балона. А вони не розуміли, як вона готує їсти і звідки той газ береться. І за чайники це реально, ну, на початку я дивився в інтернеті, думав, що то смішно і приколи. Це зовсім не приколи, це люди, які приходять, беруть чайник, без розетки, без нічого, і бжадзин. Коли повернувся в тил, не те, щоб мені там не подобалось, що люди живуть, це нормально, людям жити потрібно, вони мають продовжувати життя, це нормально. Є просто те, що категорія людей, яка, певно, і досі не розуміє, що у нас війна. Ось це трошки, скажімо так, хвилює. Це неправильно, це дуже неправильно, тому що люди, які не відчули це на собі, от є категорія людей, вони думають, що все нормально, все класно, ми продовжуємо жити. Так само, там, наприклад, я коли лежав в лікарні, наші, там, я не знаю, мотоциклісти, БМВ-сти без вихлопа. Я сам являюсь драйвером, я сам люблю кермо, я люблю поїздити, але те, що вони роблять вночі попід лікарні, ну, я це засуджую дуже крепко, так як я бачив на свої очі і сам це відчував, коли проїжджає повз автомобіль той там чи мотоцикл, і пів лікарні вискакує, вибігає на балкони, люди з контузіями, які потім не можуть ні заснути, які повертаються до того стану. Це дуже неправильно. Ну і плюс, як для мене, люди, хто переселенці, там, наприклад, нас, хто повиїжджали там з тих областей, які зараз під обстрілами, я досі не можу зрозуміти, чому ці люди завезли свої сім'ї, повивозили це святе, це так, вивезти дітей, сім'ю, але я не розумію, чому вони, особисто чоловіки, залишаються і не повертаються назад, і не захищають свої домівки. Також, не розумівши я момента такого, що дуже багато хто виїжджали звідти, я розумію, як вони виїжджали, що це не було часу ні на збори, ні на що, вони просто там хапали дітей і вибігали, але в той же час залишали там вдома цих котів, собак. Для мене це... Ми дуже багато перегодували в свій час. У нас були навіть моменти, коли ми їздили між позиціями і возили з собою мішок з кормом для собак. На півночі України у нас пташечка була пригодована ручна, яка кожного ранку прилітала і просто вже потребувала, щоб її їсти давали. Якщо на початку вона боялась до нас підійти, то потім вже просто прилітала і кричала, що дайте їсти. Собака в нас був прикольний, сліпий пес був. Реально, ми йому викликали ветеринара, знайшли все, але нам сказали, що там без варіантів нічим допомогти не можуть. І він трохи з нами побув, пожив, але знову ж таки сам пропав, шукали, не знайшли, не знаю, дідівся. Про весілля моє на фронті. Я жалкую одне, що я не зробив цього раніше. Коли нам, в принципі, пояснили, куди ми їдемо, що ми будемо робити, теж це повпливало. Я розумів, ну я просто не знав, як вийде далі, повернемось, не повернемось. Я розумів, що часу цього вже немає відкладати, і це потрібно зробити. Така, як ти, буває раз на все життя. Я беру тебе за дружину. Сьогодні я виходжу за тебе заміж. Клянуся кохати тебе щиро та віддано. Я більш ніж впевнений, що ми побудуємо нову державу нашу, відбудуємо, і що буде в нас все класно, прекрасно, і ще на нас буде рівнятися світ.